зустрічає ранок разом з нами, ми говоримо вам доброго ранку. І сьогодні ми продовжуємо шеф-кухар Віктор Фіалковський, онлайн-студія, онлайн-кухня. Що сьогодні будемо готувати? Так як всі наші праздники практично вже пройшли, сьогодні ми приготуємо цікавий салат, легенький у восточному стилі, з крупою кус-кус. Также у нас будет сыр фета, немножко кукурузки, свежие овощи, такие как помидор, перец болгарский, немножко лимонного сока и оливковое масло. Отличное начало дня, в принципе, и днем, и вечером. Очень интересный салат. Почему? Ще можна скористатися таким салатом на щедрий вечір, адже в нас попереду йдуть вихідні 13-14 січня, 13 Меланки, святкуємо щедрий вечір, а 14-го Василя, вашої доньки, тим більше. Да. Отже, буде смачно та корисно. Да, з чого розпочинаємо? Для цього салата ми підготовили вже крупу кускус, теж цікава крупа, вона не має особого привкусу. Чем-то похоже на манку гранулированную. То есть вот такое интересное. Выглядит точно, как манка. Вот, да, мы ее приготовили в нашем роботе. Угу. То есть она уже варена, да, правильно? Мы ее сварили предварительно, чтобы это все процесс быстрее. А как она варится? Быстрее. Как манка, звичайно, чи ні? Практически, да. То есть ее можно... Яка пропорция воды? Пропорция воды один к одному. Угу. Одна чашечка, наприклад, кускус, одна чашечка води холодної, правильно? Да, заливаємо да. І варимо скільки хвилин? Буквально минут 10. 10 хвилин, тобто да. Вона немало вариться. Да, да, да. Угу. Потім зливається, промивається? Чи ні. Просто як вона дійшла? Вона виходить, так як вона гранулірована, вона впитує в себе воду і фактично, як гречка. Ага. Похоже, да? Вона коли впитує в себе влагу. Повністю. І це в нас на одну порцію, правильно, салату? Скільки йде пропорція кускус? Кускуса достатньо буквально пол чашки ага. Добавити. Значить, водичку сварили, не додаємо туди солі. Угу. От, додаємо туди тільки чуть-чуть оливкового масла при готовці. І вийде дуже цікаво, таке вкусна каша. Угу. Еще раз повторюсь, она не имеет своего вкуса практически, поэтому при добавлении каких-то ингредиентов, таких как сладкий перец, таких как сыр фета, оливковое масло, он впитывает и аромат, и привкус в само блюдо, и очень интересно получается. Угу. А взагалі ця каша кускус, вона просто як каша її подають? Чи це от саме для якихось страв? Фактично її можна використовувати як гарнір к м'ясу, к овощам. Часто роблять смесь таку, як ризотто. Точно так же додають туди і гриби, туди додають і овочну смесь якусь додають. Тобто фактично вона ж безвкусна. И при добавлении каких-то ингредиентов ты фактически придаешь ей вкус. Вот. Очень часто добавляются и белые грибы, которые угу. имеют насыщенный вкус и аромат. Так, ну. Белые грибы – это действительно. Ну, для данного региона, Полесье. Это аромат настолько великий и такого значения, что можно съесть все, что с белыми грибами. Ну да. Так, я бачу, ось так майстерно шеф-кухар Віктор Фіалковський вже порізав, виходить, перчик. Ми чуть-чуть перчика оставимо для того, щоб зробити лодочку, в якій будемо подавати наш блюдо. Ага, тобто воно буде, блюдо, подача да. буде цікава? Ну, як без цього? Сьогодні обійдемося без бокала. Так. Вот. Значить, помідорчики, перець болгарський нарізаємо мелким кубиком. Вот. Сейчас мы соединим все вместе. То есть и помидоры. Мы заметьте, что мы не будем добавлять ни соль, ни перец. Угу. Почему? Потому что сыр фета имеет такой соленоватый привкус. Вот. Так, він дуже вже солений. Він, він навіть продається іноді в певному такому розсолі. От саме, да. Які краще брати? Те, що в упаковці, чи те, що в розсолі? От на ваш смак. Ну, в принципі, в упаковці теж є розсол, тому це угу. теж може бути. Так, так сейчас що далі? Зараз ми почнемо соединяти угу. наші продукти. Це наша крупа кускус сварена. Вона має таку розсипчату структуру. Сюди же ми додаємо. Звабливо виглядає, апетитно. Да, інтересно. Особливо зранку. Аромат такий інтересний теж має.
Так, перемішується все. Слегка перемішуємо, потім додаємо нашу кукурузку. Угу. Завжди люблю заглядати, як шеф-кухарі готують і чим користуються. От зараз ви перемішуєте. Силіконова лопатка спеціально. Так, ви зрозуміли, до чого я йду. Да. Тому що дійсно в господарстві не вистачає весь час. Або там, наприклад, для торту якоїсь там лопаточки, або для рибки. А ось це така для салатику. Не тільки для салату, вона як кондитерська ще може використовуватися. Ага, тобто ще й можна змішувати крем. Да. Чем удобно силиконовые лопатки, тем, что они гибкие, и можно будет по краю точно так же собрать все наши компоненты. Значит, серфета, не переживайте, что он может поломаться, либо порваться, так скажем, да, распростаться. Мы спокойно это добавляем внутрь и аккуратно перемешиваем. Часть мы добавим еще при украшении нашего блюда. Тобто все кубиком. Паприка та помідорчик ми порізали маленькими шматочками, а сир можна більше. Можна крупніше, тому що він все одно розламається во время перемішування. Вот. Для заправки нам понадобиться розрізати лимон, видавити сок. Угу. Половинка лимона. На даний об'єм, так. Да. Угу. І оливкове масло. Оливкове масло. Холодного віджиму, так? Холодного віджиму, да, ви замітили цвіт. Я бачу, темно-зелений такий. Да. Гарний. Зачастую, кстати, додають хлорофіл іскусственно туди. А, штучно, навіть? Да. Нічого собі. Вот такой вот интересный салат. Сейчас мы сформируем его. У форму. Да. Формою буде являтися. І будемо оформляти подачу. Щедрий вечір попереду, і зараз багато господинь дивляться програму, думають, ой, ну чим же цю родину дивувати? Ну щось би таке простіше, але це ж щедре, потрібно, щоб воно було якось і смачно, і гарно виглядало. Сюди додають немножко креветочок. Сюди додають немножко кальмарчиков. А от, щось таке. Ну, звісно, кусок м'яса буде странно смотреться на цьому салаті, але, використовуючи хамон, допустим, да, какие-то такие изыски интересные, либо какой-то деликатесные домишки тут будут не зайвы. Почему бы и нет? Это очень интересно получится. А взагалі, от що зараз готують на такі свято, як щедрий вечір? Ну, окрім того, що буде кутя на столі, що ще? От, що б ви запропонували? Ну, я же говорю, в прошлых передачах я рассказывал, что мы на этот Новый год мы делали салат Цезарь. Салат Цезарь в большом количестве, кстати, обошлось без оливье, как ни странно. Вот. И, в принципе, легкость этого салата сподвигла нас и в дальнейшем добавлять как бы, в разные эти праздники самые легкие салатики. Сьогодні нас сюда, всі гості ефіру говорять про легкі страви. Була психолог напередодні, да, Олена Маслик, вона теж розповіла, що маємо готувати щось таке, більш, як в Італії, більш таке практичне, більш легке в приготуванні дещо. Не потрібно варити на олів'є, кришити. Просто салатик, просто овочі, просто оливкова олія. Ну так, є таке. Все просто. Ну, в Італії там проще з цим, тому що вони являються... производителем. Нет, буквально 2 секунды. Сейчас мы смену декорации сделаем. Так. Да. Значит. Нагадую, что онлайн-студия, мы прямо в прямом эфире готовим салат, яку має назву салат? Это марокканский салат. Марокканский. Да. За основу каша кускус, для тих, хто тільки прокинувся. Потім інгредієнтом є червоний солодкий перчик, потім іде сир помідорчик, фета. Сир фета та кукурузка. Правильно? Так. Да. Нічого не пропустила? Ні. Оливкове масло, лимонний сок. Заправка оливкова, да, олія та половинка лимона. Дуже просто, дуже гарно виглядає. Ну, я вважаю, що якщо б таку порцію салату зранку, то... Ні, до 12-13 можна протягнути. На самом деле, завтрак – це дуже важливий момент дня, так як ви всі знаєте. Енергетично важливий. Тому що дійсно, коли ти готуєш зранку якусь страву, ти розумієш, що наступна твоя їжа буде десь біля обіду, а можливо і перейде до вечері. Да? Прийдеться почекати. Уже надай врагу, да? Так. А ділитись ніхто не хоче. Ну, як завжди. Особливо після 6. Так зачастую буває.
Да. Ну, а ви харчуєте свою родину після 18-ї? Періодично, да. Ну, тільки здорової пищі. Здорової їжі, так. Да. Вот у нас получился легкий салат, который очень быстро готовится. Это, еще раз повторю, это крупа кускус, приготовленная в нашем роботе. Значит, это перчик болгарский, очень сочный и ароматный. Это помидорчик свежий. Это сыр фета, который придаст соль нашему блюду. И плюс к этому всему оливковое масло, как заправка, и лимонный сок. В принципе, никаких майонезов, йогуртов мы не добавляем, и они сюда не пойдут абсолютно никак. Вот. Но заправка, такая как оливковое масло, лимон, в сочетании с сыром фета, идеально подойдет для любого салата, в принципе. Ну, кроме оливье. Вот. Звичайно, відходимо від олів'є, пропонуємо гарні страви, готуємо швидко, готуйте з нами, адже тільки в нас останні новинки гастрономічної індустрії та смачні страви, що дуже просто, швидко та здорово з майстер-шефом Віктором Фіалковським, який до нас не лінується, прокидається, приходить, приносить з собою все для того, аби і на вашому столі були якісь делікатесні, смачні, не дуже такі шкідливі страви. І переходимо до іншого.